7 жовтня на кордоні з Польщею працівники Державної прикордонної служби України спільно із працівниками митниці в одній з автівок знайшли сховок з необробленим камінням бурштину. Про це повідомляють у прес-службі Держприкордонслужби, пише Вісник. За документами, вантажівка перевозила у Польщу макуху соняшника. При проведенні додаткового огляду автомобіля прикордонники виявили близько 100 кілограмів необробленого бурштину у 5 мішках. 7 жовтня у Києві біля адміністрації президента п'ятеро гірників шахти номер 1 Нововолинська оголосили голодування на знак протесту проти тривалої невиплати заробітної плати, повідомляє інформагентство ЗІК. Раніше, 5 жовтня, обурені шахтарі перекривали автотрасу Коваль-Львів, вимагаючи негайної ліквідації заборгованості із виплати заробітної платні. Однак жодної реакції з боку відповідальних осіб не було. Гірники кажуть, що вдадуться до перекриття міжнародних трас у Волинській області на кордоні із Польщею, а також ініціюватимуть всеукраїнський шахтарський страйк. Луцький міськрайонний суд зобов'язав прокуратуру розслідувати дії Луцького міського голови Миколи Романюка щодо заборони мирного зібрання напередодні приїзду до обласного центру Волині тодішнього президента Віктора Януковича ще у 2012 році. Таке рішення суд прийняв, задовольнивши скаргу депутата Луцькради Андрія Осіпова. Тож справу проти Романюка внесуть до єдиного реєстру досудових розслідувань, пише інтернет-видання «Під прицілом». Апеляційний суд у Волинській області 2 жовтня відмовив доценту кафедри кримінального права та процесу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Володимира Наливайку у задоволенні апеляційної скарги. Натомість суд вирішив залишити у силі вирок Луцького міськрайонного суду. Нагадаємо, Володимиру Наливайку присудили 3 роки та 6 місяців позбавлення волі за 31 епізод неправомірного отримання хабаря. Депутатська група у парламенті «Воля народу» тепер має нового керівника. Ним став Ярослав Москаленко, пишуть Волинські новини із посиланням на Українську правду. Нагадаємо, що до цього групу очолював депутат із Волині Ігор Єремеєв. Зміна керівника відбулася у зв'язку із його трагічною смертю. Верховна Рада ухвалила закон про внесення зміни до статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту щодо посилення соціального захисту родин Небесної Сотні, пишуть Волинські новини із посиланням на Уніан. Законом, зокрема, посилено соціальний захист сімей 7 волинських героїв Небесної Сотні. Президент Петро Порошенко посмертно нагородив загиблих бійців АТО орденами за мужність 3-го ступеня. Серед нагороджених 4 волинян – Володимир Киян, Роман Корець, Леонід Крепець, Віктор Михальчук, пише Волинське агентство розслідувань. Подання Генеральної прокуратури України щодо відсторонення судді Луцького міськрайонного суду Віталія Ковтуненка відхилили. Таке рішення було прийнято на спільному засіданні дисциплінарної та кваліфікаційної палат Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Нагадаємо, що проти Ковтуненка були відкриті кримінальні справи через завідомо неправомірні рішення та службове підроблення. У Луцьку минув театральний фестиваль «Мандрівний вішак». Упродовж 2 днів волиняни мали можливість переглянути 7 вистав різних українських театрів.